Танцюючі фарби, хмари і вітер, плаваючі фарби або папір з хмарами – так називають мистецтво ебрум, тобто малювання на воді у країнах сонця, що сходить. До речі, відоме воно ще з 11 століття і спочатку було улюбленою розвагою майстрів з каліграфії. Однак потім викремилося як самостійний вид мистецтва, який ми вам зараз і пропонуємо освоїти разом з художницею з водної анімації Ангеліною Золотою. Доброго ранку. Доброго утра. Пані Ангеліно, раді вітати вас в нашій студії. Я вже хвилююсь просто, бо тут таке зараз буде. Загалом вже говорили про ебру і розповідали, були вже в нашій студії, про малювання на воді. Чи отримало воно популярність в Україні, в Києві ще більше від того моменту? Да, я очень рада, очень горда тем, что эбру набирает очень большие обороты. С каждым месяцем все популярнее становится это искусство, и идей неимоверное количество. Эти идеи приходят даже от наших гостей, от наших зрителей, от всех, кто однажды попробовал рисовать на воде, предлагают невероятные такие вот даже образы и те ипостаси, где можно это использовать. Могу сказать, что очень для меня большая честь и достоинство, что впервые на Всемирном дне Эбру в прошлом году в ноябре я принимала участие от Украины. Сотни художников со всего мира съехались в Праге. Было это мероприятие. Я представляла Украину, были картины, были мастер-классы. Мы там целую неделю рисовали. Уже наконец-то Украина впервые за последних 10 лет приняла участие в таком мероприятии. Также одно из таких наших, даже могу сказать, что таких наших побед, что впервые в марте в этом году была первая в Украине выставка Эбру. Приехал всемирно известный мастер Хикмет Баручмиль, он под патронатом посольства Украины. Была выставка целую неделю в нашем музее Тараса Шевченко. Все гости имели возможность посмотреть на эти картины, соприкоснуться. Я также проводила мастер-класс наряду с нашим знаменитым... Я так понимаю, очень широко отримала популярность Эбру. Ширится популярность. Ширится светом, да, и Украиной. Еще могу сказать, что наконец-то Эбру картина была презентована на Евровидении в этом году для нашей группы «Оторваль». Да, я рисовала картину, которую от нашей украинской делегации мы ему подарили на глазах у всех и СМИ всего мира. Да. И в прошлом году для Джамалы точно так же мы нарисовали картину. И самый моя гордость, такой вот проект, который мы в этом году в нашей студии открыли, мы попробовали как эксперимент, но получился аншлаг, и далее будем продолжать. Это водная живопись Эбру, водная анимация с живым оркестром. Наш оркестр классической музыки, Киевская камерата. И полтора часа живой музыки, симбиоз, музыка воды, и на трансляции, на большой экран мы рисуем, да, картины на воде. Я впевнена, что зараз все наши глядачи, которые дивляться наш ранок, говорят, покажите, как же ж, який вигляд воно має, тому що, ну, справді вже зацікавили, так, що... Да, с большим удовольствием, да, я покажу, продемонстрирую. Очень что много... для цього нам потрібно? Для того, чтобы все ж таки оволодіти мистецтвом. Вода. Да, для этого нужна нам, конечно же, вода. Вода у нас непростая. Она загущается для того, чтобы мы могли управлять красками. Она загущается или на горной колючке, которая произрастает на востоке, или же на красной водоросли. Краски натуральные, пигменты исключительно, которые я вымешиваю накануне рисования. Вот я к вам приехала, я полночи готовила ничего для вас себе красочки, да, потому что только натуральные краски дают этот эффект магии, волшебства, которые всем завораживают и радуют глаз. Это кисти, но кистями мы пользуемся не в классической, как привыкли художники, рисуем по воде, а мы просто набрызгами, я могу продемонстрировать, показать, так, да, давайте покажем. Как мы подаем капельки на водичку вот таким вот образом. И я думаю, я могу рассказывать... И оно сразу, бачу, не расходится, оно остается частинками. Частинками, так. Там такие небольшие капельки, которые не смешиваются между собой. Поверхностное натяжение здесь из-за того, что водичка немножко у нас загущается, вот таким вот образом мы подаем эти краски, да, на воду. Вы сказали про то, что очень много до вас приходит вот таких пропозиций цікавих и незвичних малювань таким чином. Да. Що саме пропонують? Тому що, ну, на мою думку, все ж таки, знаєте, там на воді можна намалювати, ну, лише якусь абстракцію. Чи так це? Ні, на воді, я скажу, от немножечко історії. Класична ебру, восточна техніка,
абстракция, есть набрызги в определенных стилях, которые используют мастера на Востоке. И там возможно рисовать только растительность. Ничего живого по канонам классического Ебру не разрешают рисовать. Да. Не тому, що не можна, говорити, я зацікав, я тому, що все ж таки не дозволяють цього робити. Да, тому що на Востокі більш релігіозна ця техніка вважається, і навіть сам мастер, рисуючий по воді, він не називається художником, він вважається провідником між волею небес, облаками, між водною стихією, і тільки на воді рисують ті мастера, які чистою душою, чистими помислами. Це смирення, це таке достоинство, це внутрішня мудрість. Я багато спілкувалася з восточними мастерами. Це люди, які світяться ізнутрі і вважається, що тільки через чоловіка з такою чистою душою на воду гладь можуть відкриватися краски. У нас же в Україні, так як я обучалась техніці класичній, мені було цікаво, як можна її адаптувати, традиційну техніку, щоб це було цікаво нашому зрителю, нашим людям, під наш менталітет. І зараз я можу це назвати водна анімація, водна живопись, ебру по-українськи, по-київськи, тому що ми на воді рисуємо все. Я дуже багато працюю з дітьми, я дуже багато провожу мастер-класів. Це і сказки, і один із проєктів у нас Оля Сумская читає сказку «Снежная королева». Я рисую її на великому екрані, у нас маленькі зрителі приходять, і класична музика теж в сопровождении. Лілія Ребрик у нас «Спящую красавицу» рисувала, тому це вже як ебру, водна анімація. Ви таку анімацію створюєте до того, що люди чують, ви анімуєте це все на полотні, на воду. Як зберегти такий малюнок? Цікаво, тому що вода – це вода, а як, наприклад, на папір його можна перенести? Ну, зараз ми посмотрим, можна ли перевести на папір. Я рисую картинку, я чомусь відчуваю атмосферу літа, студії. У вас красочне, сонячне настроєння, тому у мене вже непроизвольно, я рисую море, волни, і я думаю, ось цю картинку... Всі так скучили за морем, за відпочинком, і тому ви так відчуваєте це у нашій студії. Я помітила, скажімо так, що ви розмовляєте з нами, і тут зробили кілька штрихів, знову-таки поговорили, зробили кілька штрихів. Тобто фарби на воді, вони не застигають, і їх протягом якого часу їх можна поправляти і направляти? Ну, могу сказати, що ебру – це, мабуть, найшвидше в мірі рисування, так як максимально картину на воді можна рисувати минут 40-час. І далі потрібно її переводити вже на полотно, на хвост, на бумагу, на ткань, на дерево. І такі ефекти, які виходять на воді, вот такие вот эти вот гребни какие-то. Ну, художник акварелью может писать целый день или даже больше. Ну, так, да, здесь тут можно за несколько минут хвилин уже создать. Поэтому это самое быстрое рисование. Ну, стандартная картинка рисуется минут 10, минут 15. Если это анимация, то, конечно же, каждую минутку. Ну, так, звичайно, каждый элемент. Да. А как прибираются элементы в ебру? Це... Если мы намалювали не те, что там... Тіли, або там не туди повів нас мазок. Тогда я отвечу. Два є відповіді на ваш вопрос. Перший. В техніці ебру, по філософії традиційному, здесь нет ошибок. Є задом художника, але вода нам показує свій мир. І здесь должно бути таке прияття, як і в нашій житті, що не тільки те, що ми хочемо, точно ми отримуємо, але потрібно смиритися з тим, що нам предоставляє жива стихія пространства. І второе, так як вже анімація наша приобретає таке професіональне, можу сказати, совершенствування в каждом, то я могу даже продемонстрировать, как мы забираем нашу лишнюю капельку, которая, на наш взгляд, нам не нужна. Так. Да, ну вот, например. Так, у нас есть капля. Да, вот у нас есть капелька. Вот у нас есть маленькая желтенькая капелька. Вот, и я хотела нарисовать рыбку, вот я не хочу нарисовать рыбку. Просто вот таким вот движением мы можем ее очень-очень легко... Дистаючини. Да, да, мы можем ее забрать. Также эбру называют фотографией момента. Это сиюминутное такое рисование, которое в данный момент времени отражает настроение, то, что я говорила. Оно играется с нами и меняется изменчиво. И могу сказать, что эти картины, которые мы можем запечатлеть на бумаге уже на настоящей картине, они несут посыл, воспоминания вот того момента, того мероприятия, где мы вот рисовали. Очень интересно, особенно для деток. Когда мы рисуем, мы загадываем желание. Я им говорю, что загадайте желание, если картинка получится, желание сбывается. И да, уже мама говорит, есть отклики, потому что они в рамочку, эти картинки у себя хранят дома, да. И, наверное, как-то как психология еще работает, потому что это было такое, столько вложено было всего посыла, энергии, мыслей, хотения, желания. Это все зависит, напевно, от настроения, так, художника і від, напевно, наповненості того, що він хоче показати. Окрім ебру, є ще техніки, з допомогою яких ми можемо малювати на воді, чи лише ця? На поверхності води техніка ебру, це чим цінна? Тим, що
картины все являются одними, единственными во всем мире. Повторить невозможно. Да. И на поверхности воды, ну, лично я знакома только с техникой Эбру. С помощью воды, там, где краски вымешиваются, акварели, есть очень много разных, да. Но именно техника Эбру, это которая на воде. Хотелось бы згадать еще наше такое украинское вид мистецтва, как Петриківка. И там каждый рух и каждый колір можно прочитать. Чи можно прочитать у техники малювання на воді кожен такий мазочок або що він означає? Чи все, що ми хотіли зобразити, це і у нас і вийшло? Да, в традиційному Ебру є свої символи, є растіння. Ну от тюльпан – це класичне Ебру. В Турції він символ Бога, символ Всевышнего. Да. І є на брызгами техника батал, там, где только брызги, они свое значение несут. Есть техника гильгит, которая, вот я могу немножечко продемонстрировать, у нас такой вот есть гребешок. Пані, на жаль, закінчився у нас наш час. Мені поки просто шокований. Пані Ангеліна переводить нам зображення у формат картинки. В Фейсбуці обов'язково, думаю, очікуйте фотографії, бо це неймовірно. Я ж нагадую про мистецтво Ебру, тобто малювання на воді. Ми сьогодні навчалися під керівництвом художниці з водної анімації Ангеліни Золотої. Ось так ми одним рухом просто беремо і зображуємо картину на нашому полотні. Наші зрителі можуть загадувати бажання. Загадуйте обов'язково бажання. Якщо картина вийде, у вас теж бажання збудеться. І все ж таки, що не говоріть, а ранок вихідного дня, ви знаєте, він завжди виходить веселішим, жвавішим та навіть сонячнішим за ранок робочої днини. Може тому, що попереду на вас чекає три вихідних, а може тому, що в неділю ранок починається не у 7, як це буває серед тижня, а о 8, тому всі мають шанс ще трошки поніжитися у ліжечку. І, звісно, наостанок маємо для вас цитату цього дня. Щастя – це можливість прокидатися вранці, засипати ввечері, встигаючи між цими обома подіями робити те, що вам по-справжньому подобається. Тож, дозвольте собі сьогодні те, що вам дійсно приносить задоволення. І до завтра бажання збудеться. Па-па!